Вітаю! На календарі 21 жовтня. Інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні поговоримо про таке. Аварійні мости та дороги. Ситуація в Головецькому районі. Створення ОТГ. Підтримали ініціативу. Насильство в родині. Як не стати жертвою. Наслідки буревію. Повалені дерева. Форелеве господарство. Розведення риби. За минулу добу в Ужгородському, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Хуйському районах працівники поліції задокументували 9 п'яних водіїв. Один з випадків трапився у селі Великі Лучки, де водій Ford Fiesta сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний стовп. В салоні перебували дві дитини віком 9 та 16 років. На всіх кермувальників правоохоронці склали відповідні протоколи. У Мукачеві припинило діяльність 13 гральних закладів. Для документування та ліквідації тіньового бізнесу щодо надання послуг правоохоронцям Мукачевського відділу поліції разом з працівниками управління захисту економіки в Закарпатській області провели 13 обшуків. Серед них 3 заклади на момент проведення слідчих дій не працювали. З інших 10 поліцейські вилучили монітори, системні блоки, роутери, касові апарати, мобільні телефони та комутатор. Усе виявлене майно вилучене у якості речових доказів. Слідство у цій справі триває. Згідно з частиною першою статті 203 Кримінального кодексу України, організаторам закладів ігрового бізнесу загрожує покарання у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень із конфіскацією грального обладнання. Аварійні мости, діряві дороги до гірських сіл Воловеччини добратися доволі проблематично. Місцеві жителі обурені, кажуть, влада за них забула. Сільські голови у свою чергу відповідають, грошей на ремонти немає. Адже більшість населених пунктів дотаційні. Детальніше про ситуацію розкаже моя колега Ірина Ковальчук. 2 з 3 опор пошкоджені і напівзруйновані паводками. Міст через річку Жденіївка потребує капітального ремонту. Не у кращому стані і міст через річку Буківчанка у селі Буковець. Сільські голови кажуть, у аварійному стані більшість переправ через гірські річки Воловеччини. Даний міст, він також в катастрофічному стані, підмита ліве оголів'я в нього повністю. В принципі, ми звернулися зразу у районну адміністрацію, районну раду. Були направлені спеціалісти, складені акти, міст даний заактований. Оперативно, в принципі, відреагувала і облавтодор, направили своїх представників, теж заактували, служба автомобільних доріг, представники були. Актували всі, ну, чесно кажучи, далі актів, ну, все, з міста не здвинули. Люди з острахом чекають осінніх паводків, адже конструкція може не витримати. І тоді велика вода затопить чимало дворогосподарств. Крім того, відрізаними від цивілізації залишаться верхні села – Перехресники, Чірне та Ростока. Не в кращому стані і дороги. Шлях від селища Жденіво до села Буковець по таким ямам – це 10 з гаком кілометрів – ми долали понад 30 хвилин. У село Буковець навіть рейсовий автобус не їздить. Продукти довозять до початку населеного пункту, а далі – на возах до домівок. Дорога погана, і мости теж. Машину ця б'ють, не встигаємо наладжувати. Кой? Позаламовано, позавнаджувано, як я ще тобі робила тоді ще дівку на Пучові. І то все. Ці мости, мій батько вже помер 30 років тому назад, як мости то клали, і вони не можуть їх оновити, наприклад, що, то чому? Та це вже все, там аварія така буде, що взагалі. Які були, хоч зробили, хоч одну дорогу. То не аварія, то дико є все. Взагалі таке, що не можуть машини їздити, нічого. Ні, ми ходимо до церкви, наприклад, та йде та копка і ми каміння. То як тут так ходити? Звісно, що дорожче. Тому що дуже тяжко їздити, ну, яма на ямі, та взагалі їздиш, наприклад, ідеш із Болівця, та треба, так, наприклад, мій брат приїжджав із Ужгорода, то каже, я був в Києві за той час, поїхав, каже, чим у вас в Буковиці. І мости, і дорога така, і все. Ну, то що робити? А у сільських скарбничках грошей не вистачає навіть на зарплату працівникам. Адже більшість гірських населених пунктів Воловеччини – дотаційні. Стан доріг катастрофічний.
принципі, ми неодноразово отримуємо звернення, скарги, як кажуть, від людей, мешканців. Не лише мешканці, наприклад, наших населених пунктів, а й тих, хто приїжджає до нас як в гості, і людей, в принципі, які транзитом проїжджають через села. Від підприємців, від бізнесменів, від людей, які фактично доставляють до нас продукти харчування, продукти першої необхідності. Депутати від виконкому, від сесії сільських рад ми писали неодноразові клопотання, щоб, наприклад, дану ситуацію покращити, хоча б ямковий ремонт зробити. Хоча, в принципі, це не спасає дану ситуацію, тут лише можливий капітальний ремонт. Дане якраз питання в нас найбільше турбує із Ярославом Северіновичем, із більшістю голів, це і Жнійським головою, і Щербовецьким головою, і Підполозьким головою. Це наша дорога у Жок-Підполозі. Маємо досить катастрофічну ситуацію по даній дорозі. Ви самі бачили, що яма на ямі, поїхати вже неможливо. Недавно, буквально 3 дні назад, до мене їхала делегація з німців, не доїхали, розвернулися. Кажуть, що сюди можна їхати лише з танками. Дорога у Жок-Підполозі на балансі облавтодору. Цього року дорожники навіть і не обіцяли відремонтувати цей автошлях. Наразі важка техніка працює у напрямку Нижні Ворота – Міжгір'я. Варто додати, міст, який на цій ділянці у селі Верхні Ворота, теж укріплюють. На фінішній прямій 9 сіл Ужгородського району готуються до об'єднання. 29 жовтня відбудуться вибори голови та депутатів об'єднаної територіальної громади з центром в селі Баранинці. Чому селяни підтримали ініціативу створити ОТГ та що чекають від нових змін – дивіться в сюжеті. Можливість об'єднатися в одну спроможну громаду тут почали обговорювати ще рік тому. Порадившись між собою, голови 4 сільрад – Баранинської, Роцької, Холмецької та Великолазівської – вирішили створити ОТГ з центром у Баранинцях. Місцеві жителі таку ініціативу підтримали. Якби ми не бачили цьому позитиви, то жителі, керівний склад сільських рад не працювали б, стільки величезний об'єм роботи не вкладав. Розумієте, у нас відкриваються величезні можливості. По-перше, місто тиснуло на нас, якби не було цього об'єднання, всі б шанси були стати частиною міста, мікрорайоном, тому аж ніякого нема позитиву. По-друге, фінансові можливості збільшаться того, що 60% ПДФО буде йти в місцеві бюджети. Зараз бюджет села Баранинці понад 25 мільйонів. Наповнюється сільська скарбничка за рахунок акцизу та інших надходжень. Адже на території населеного пункту 6 заправок, також туристичні комплекси, дорожнє підприємство. Після об'єднання бюджет вже об'єднаної громади буде біля 60 мільйонів. А от, приміром, бюджет Яроцької сільради всього близько мільйона. Тож коштів тут не вистачає навіть на нагальні потреби. Об'єднання вирішило багато проблемних питань і в інших селах, що планують об'єднатись. Перш за все, потрібно робити і дороги, сполучення, щоб і маршрутки їздили, і автобуси у ці віддалені села Ярок, Стрипу, Циганівці. Тому що на теперішній час маршрутки десь, в принципі, не дуже хочуть. Є такі маршрути, що їх просто познімали. Ремонтувати також потрібно і садочки, школи, ФАПи, адмінбудинки. Після кількомісячного зволікання Закарпатська ОДА таки надала Баранинській ОТГ позитивний висновок, після чого в усіх 4 радах провели заключні сесії, на яких прийняли рішення про об'єднання у громаду. Ще після низки певних процедур звернень до ЦВК вибори тут нарешті призначили. У нас сформовано 9 дільничих комісій на нашому об'єднаному окрузі. 9 сіл – це Ярок, Стрипа, Цигановці, Лази, Холмець, Підгорб, Довге Поле, Барвінок і Баранинці. Кількість виборців 6055 по всіх селах. Обирати голову та 26 депутатів, що будуть представляти інтереси громад, селяни будуть вже 29 жовтня. Як ми вже повідомляли вчора, 20 жовтня мало відбутися перше пленарне засідання 10-ї сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. Депутат Ігор Грабар вніс пропозицію за ініціативою 22 депутатів включити до порядку денного питання про звільнення з посади голови Тячівської районної ради Василя Каганця і розглянути його першим. Більшість депутатів підтримали цю пропозицію. Та коли Василь Каганець зачитав це питання наприкінці переліку, що означало його розгляд на наступному пленарному засіданні, то лише 9 депутатів підтримали такий порядок денний. Тоді голова ради оголосив про закриття першого пленарного засідання сесії. В результаті важливе питання змін до бюджету району на поточний рік, від чого залежить виплата заробітних плат працівникам бюджетної сфери та вчасний початок опалювального сезону, так і не було розглянуто. Наразі депутати та керівництво РДА шукають виходи з цієї ситуації.
Чотирьох закарпатських митників, які не помітили 500 ящиків сигарет, відсторонили на час розслідування. Службове розслідування з відстороненням певних посадових осіб проводиться також серед прикордонників. Нагадаю, 25 вересня румуни перехопили вантажівку з контрабандними цигарками на суму 100 тисяч доларів, яку прогавили українські колеги. Інцидент трапився на КПП Дяково-Халмеу. 5 штик ножів житель Мукачева знайшов біля озера поблизу військового полігону. Вказані заборонені предмети поліція вилучила, а в подальшому їх буде знищено. В області триває місячник добровільної здачі зброї. Цим і скористався 40-річний місцевий житель Мукачева. Чоловік приніс до відділу поліції 5 одиниць холодної зброї – штик ножі. Після проведення певних перевірок їх буде знищено. Поліція вкотре нагадує громадянам, що в області наразі триває місячник добровільної здачі зброї. До кінця проведення якого залишилося 11 днів. Відтак громадяни, які добровільно здали правоохоронним органам зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої, відповідно до частини 3 статті 263 Кримінального кодексу України, звільняються від кримінальної відповідальності. Страх чи надія на краще життя, що змушує жінок терпіти приниження та фізичне знущання вдома? Звісно, в кожній родині свої причини та наслідки. Дізнатися, чому одні б'ють, а інші терплять та мовчать, і чи можна завадити сімейному розколу, намагалася дізнатися моя колега Тетяна Легеза. В Україні кожна третя, може й кожна друга жінка, це біля 60% страждають від насильства. Це лише відомі факти, коли жінки вголос кажуть про цю проблему. Реальні цифри можуть бути куди сумнішими. І вони в нас, на жаль, є, і зараз є впроваджені, і розслідуються, направляються до суду. Сімейні там сварки, які переростають у бійку, і ми направляємо кримінальні провадження по тілесних ушкодженнях різного роду. Найбільше, так, да, найбільше по крадіжках і по тілесних ушкодженнях. З початку року поліція Закарпаття зафіксувала 4 зґвалтування. Всі вони розкриті. Щодо насильства в родині, то психологи кажуть, воно в рази болючіше. Це може бути економічне чи моральне насилля, зрештою, і саме побиття. Обмежує у якихось фінансових речах, не дозволяє влаштуватись на роботу, забирає речі, не дозволяє купувати їжу. Та? Тобто, ну, це таке економічне насилля. Є психологічне насилля. Це коли морально... Чоловік давить жінку та й говорить, що ти без мене зробиш, ображає і якось так дуже принижує. Є дуже багато факторів, одне з них – це фізичне насилля. Чому чоловік дозволяє собі піднімати руку на дружину, пояснюють психологи, мовляв, не вміють вирішувати ті чи інші конфлікти без насилля. Можуть повторювати таку модель поведінки батька або ревнощі. З іншого боку, нема адекватного за це покарання. В Україні досить сильно дискутується питання, наскільки за насильство в сім'ї потрібно карати, чи доречно за насильство в сім'ї карати. І, звичайно, що доречно, бо це факт насильства, але якщо дискусії тривають, то це означає, що не всі ми ще на одному рівні усвідомлюємо, наскільки це велика проблема. За кулаки чоловіку можуть присудити до 40 годин громадських робіт чи тиждень за ґратами. Якщо з важкими травмами і це сталося повторно, тоді може йти мова і про кримінальну відповідальність. Той час, якщо жінка готова покинути чоловіка, вона стикається з іншою проблемою, їй банально нікуди тікати, тим більше з дитиною на руках. Тому так важливо відкрити спеціальні центри допомоги, яких наразі в області нема. До психологів направляю і дуже, звичайно, потрібно в місті Ужгороді мати так званий кризисний центр для жінок, які потерпають від гендерного насильства в сім'ї. Він є, але є всього на 10 ліжко-місць, і це є в територіальному центрі, це закритий заклад, і він працює на цілу область. Поважати себе та свою гідність іти від насилля або звертатись за допомогою і ні в якому разі не терпіти побої та знущання радять і фахівці, і соціологи. Декілька тижнів тому гірськими районами Закарпаття, зокрема Рахівщиною, пронісся буревій. Нагадаємо, потужний вітер позносив дахи будинків, знеструмив декілька населених пунктів та повалив близько 1000 гектарів лісу. Одним з найбільших постраждав Ясінянський лісгосп. Там знищено понад 230 гектарів лісу. Що зробили з поваленими деревами, розкаже Яна Шершун. Стихія безжальна, і за 10 хвилин знести понад 200 гектарів лісу їй під силу. Це показав нещодавній буревій, що пронісся Рахівщиною. Для того, щоб побачити вирвані з коренем та поламані ялини, йти далеко в гори не треба. Навіть на відносній низині їх чимало. Коренева система ялини, як ми знаємо, поверхносна, і вона легко піддається цим вітровалам, вітролом, що наносить велику шкоду.
Обстеживши лісові насадження та визначивши збитки, лісівники складають подальший план дій. Повалені дерева треба з лісу забрати, а оскільки у багатьох випадках деревина у важкодоступних місцях, то необхідно задіювати спеціальну техніку. Ні, проблема не в техніці, вона є. Питання в термінах. Ці 227 гектарів ми хочемо довжні розробити на протязі зимнього періоду до першої вегетації, де-то в квітні місяці, щоб потім, коли почнеться масове розмноження короїдів, короїд заселить цю деревину і вона прийде в негідність. Ми ще можемо взяти з цієї деревини ділову деревину немало, а це наші кошти, наші надходження в лісгоспі, сплата податків і робочі місця. З повалених 227 гектарів лісу у державний бюджет, якщо вдасться вивезти і використати деревину, є змога отримати близько 14 мільйонів гривень. До речі, рішення з приводу відведення тих чи інших територій під лісосіку приймає не одноосібно керівництво лісомисливського господарства, а створюються спеціальні комісії за участі представників місцевого самоврядування, лісопатологів, а також громадських активістів. Поліція Закарпаття розшукує 76-річного чоловіка з Іршавщини. Чоловік пішов з дому ще 20 жовтня близько 13-ї години. Був вдягнутий у темно-синю кофту та темно-сині спортивні штани. На вигляд має 170 см зросту, повнуватий сивим волоссям. Поліція звертається з проханням до всіх, хто володіє будь-якою інформацією, що може допомогти у пошуках, телефонувати на лінію 102 або у Іршавське відділення поліції. Прикордонники Мукачівського прикордонного загону завадили черговій спробі незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон. Сьогодні в міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення «Лужанка» на виїзд з України прибув легковий автомобіль марки «Форд» під керуванням громадянина України. Під час проведення поглибленого огляду авто прикордонники спільно з митниками виявили 330 пачок сигарет. На правопорушника складено протокол, крім цигарок в нього забрали і його автомобіль. Реанімувати рибні промисли взялися на Закарпатті. У лісництві зробили декілька рибників, де розводять форель. Риба ця вважається королівською. Водиться лише у чистих гірських річках і вимагає спеціальних умов для розведення. Детальніше про розплідники форелі дивіться у сюжеті далі. Розведенням форелі зайнялися у Турбацькому лісництві. З метою вирощування цієї цінної риби тут спорудили ось такі рибники. Очікується, що їх буде 5. Форель належить до родини лососових, як горбуша та харіус, і дуже вибаглива, водиться виключно в чистих водоймах, а тому наявність цієї риби є екологічним індикатором. Наслідок несприятливої екологічної ситуації, інколи діяльності браконьєрів та інших чинників, кількість форелі в річках та струмках почала зменшуватись. У Турбацькому лісництві, аби вберегти цю рибу від зникнення та продовжити традицію предків, а точніше відновити, форель почали штучно відновлювати в спеціальних рибниках. За часів Австро-Угарщини були рибники, так і урочище називається історично рибник, де було біля 30 рибників і розводили струмкову форель на зимівлю. Вона опускається вниз за течією. І багато кригоходів, крига йде, і це дуже наносить великий ущерб популяції, дикій популяції форелі. І десь природа, скажімо так, важко в цих умовах природі відновлювати цей ресурс. Скажімо так, ми штучно десь допомагаємо. Пан Дмитро каже, що це ціла процедура. Форель вимагає постійної проточної води з великою кількістю кисню, також відповідної температури не більше 18 градусів. Цієї весни ми засімінили порядка 17-20 тисяч малька форелі, який успішно прижився. До речі, ми ведемо моніторинг, спостерігаємо за цим всім. Да, і відпада практично, я вам скажу так, якщо так по моїх окумірних, то відпад 5%, не більше, від цієї кількості. Наразі в лісництві 3 рибники, проте з часом їх має бути 5. До речі, зі слів лісівників, чимало жителів Тячівщини та Рахівщини намагаються в домашніх умовах також розводити форель. Спонукає їх те, що в річках її ловити заборонено, а от поласувати нею багато хто любить. Таким було останнє повідомлення випуску суботи, а завтра о 20:20 в підсумковій програмі «7 днів» Вікторія Росол розкаже про наступне. Медична реформа. Що зміниться для лікарів та пацієнтів? Зняти недоторканність. Що кажуть закарпатці та політологи?
У чиїх руках землі кордону? Заяви та факти від прикордонників. Страшний діагноз – рак. Чому, як і за що? Конфлікт у школі. Колектив проти старої нової директорки. Переробка та утилізація сміття. Сусіди можуть навчити поводженню з відходами. Метеостанція та її лицарі. Останні з могикан, які слідкують за погодою. Прощаюся із вами, бережіть себе та своїх рідних. В студії працював Євгеній Пасічник, слідкуйте за нами в соцмережах. Зустрінемось на цьому ж телеканалі, бувайте!